книжці «Осторожно, міни» написано, що ми похоронили Жигалова Дмитрія возле школи Лєзнівської, і оттуда хорошо було видно і злучена буга. Пам'ятник на братській могилі часів Другої світової війни, в якій знайшли вічний спокій воїни-визволителі, і досі височіє на пагорбі. Але тепер звідти не видно річки, бо все навкруг давно забудовано. І хоч за тутешню землю нині правлять немов за ділянки на місяці, охочих купити собі клаптик земної тверді та побудуватись у Лезневому є немало. Ця територія була заселена людьми з давніх часів, і, наприклад, археологи тут виявили в самому Лєзневі і в околицях 9 пам'яток археології. І найдавніша пам'ятка – це поселення ранньої залізної доби. Ну, це, якщо взяти в часовому просторі, це приблизно 2000 років до нашої ери. Виявлено також тут поселення, наприклад, і скіфського часу, і черніхівської культури. І, ймовірно, навіть у давньоруські часи теж тут існувало якесь поселення. Проте літописна історія цього поселення починається з 1493 року. Саме тоді на подільських землях був складений подимний реєстр королівських володінь. І серед багатьох сіл згадується село Глезнівці на річці Бог. Воно було невеличке, мало всього 6 димів. Ну, один дим – це подвір'я або одне господарство. Ну, як правило, в той час в такому господарстві мешкало 6-8 людей. І можна легко порахувати, що населення Глезнівців складало всього приблизно півсотні осіб. Втім, не більшими були й навколишні поселення. Так, у Голошині налічувалося 6 димів, а в Проскурові – аж цілих 7. Загалом, в ті часи Поділля, попри всю його топографічну привабливість і комфортність для проживання, не можна було назвати густонаселеним регіоном. Давалися в знаки часті татарські набіги. Подальша історія села Лєзнєва, вона тісно пов'язана з сусіднім Плоскіровим. Ну, наприклад, в середині 16 століття саме і Плоскіровим, і Глезнєвим, і також Голошиним володів род відомий Влодиків. Мацей Влодик, Кам'янецький староста, він збудував замок у Плоскірові, ну а до володінь Влодиків відносилося також село і навколишні села, і, зокрема, Глезнів. В істориків, як це нерідко буває, немає єдиної версії щодо походження назви поселення. Зате їх є аж 7. Наприклад, одна з таких версій, що це слово давньоруського походження – глезно. Глезно – це маленька п'ята землі. Ну, можливо, вона дійсно нас відносить до давньоруських часів, коли, можливо, тут і виникло перше поселення. Але подальша історія, вона, ця назва Глезнів зникає, і вже на 20 столітті ми маємо назву Лезневе. У 1963 році вийшла постанова приєднати Лезнево до міста Хмельницького. Відтоді вже 54 роки Лезневе є одним із 10 мікрорайонів Хмельницького. Злившись із містом юридично і територіально, воно водночас зберігає свою самобутність. Має власну повну середню школу і власну православну Свято-Покровську церкву, що веде свою історію ще з 18 століття. В 1732 році є відомості про існування цієї церкви, ну а побудована вона була дерев'яна в 1762 році. Цікава історія цієї церкви. Місцеве населення не мало коштів для того, щоб її збудувати, і тому вони купили дерев'яну церкву в іншому селі. В селі Лозне, що неподалік від Вінниці. Ну, це не було дивиною якоїсь, тоді була така традиція, що якщо в якомусь селі розбирали церкву і будували нову, то стару можна було купити, перевезти, вона була дерев'яна, перевезти в іншу місцевість і зібрати. Ну, так само зробили лезнівські селяни. Очевидно, вже тоді наші земляки користувалися таким явищем, як секонд-хенд. Щоправда, тоді це був храм із других рук. Міцне дерево прослужило ще майже півтора століття, аж доки в Лезневому не почали будувати нову цегляну церкву. Лезнівська церква Святої Покрови – це найстаріша будівля в мікрорайоні Лезневу. Будівництво її почалося в 1895-му і закінчилось 1900
третьому році. Так що нашій церкві вже більше 100 років. Вона пройшла дуже багато випробувань. Її закривали в 1962 році, вона була закрита і тільки відроджена завдяки і прихожанах, і нашому священнику Мирону Михайловичу. Вона була відроджена в 1991 році, і ми в минулому році відзначили 25-ліття її нового існування. До речі, поруч із церквою в центрі села розташована і місцева школа. І хоч немало лезнівських відлітків відвідують школи в центрі міста, тутешньому храму знань теж не бракує учнів. Тим більше, що ця школа має давню історію. Церковно-приходська школа була заснована вперше в 1864 році. Там навчалося 23 хлопчика. Тож не так давно школа відсвяткувала 150-річний ювілей. Правда, 150 років тому в неї не було власного приміщення. Під класи винаймали вільне житло. Старе приміщення загальноосвітньої школи починалося будуватися саме тоді, коли будувалася наша церква. Це в 1895-96 році. А потім воно добудовувалося за радянської влади в 30-х років. Була добудована інша частина, і клуб був також добудований. А в 2002 році за ініціативи і жителів, тут була ініціативна група, які ходили в різні інстанції, і з благословіння, будемо так казати, мера, тодішнього мера міста Хмельницького Чекмана Михайла Константиновича, буквально був лезнівський прорив. За один рік побудували нове приміщення школи. І зараз тут навчається, до 11 класів навчаються учні. Теперішня школа і осередок освіти, і центр підліткової культури, і сховище історії села. Адже тут засновано історико-краєзнавчий музей села та мікрорайону Лезневе. Наш музей є дійсно центром усієї історико-краєзнавчої пошукової роботи, яка ведеться в навчальному закладі. У минулому році музей було повністю оновлено і відкрито нові експозиції. Окремою сторінкою є історія навчального закладу. Наша школа, одна, напевно, з найстаріших у місті Хмельницькому. 150-літній ювілей ми її відзначили, тому за 150 років ми маємо про що розповісти. Серед всесвітньо відомих випускників Лезнівської школи уславлений бандурист і патріот Кость Місевич. Окрема виставка присвячена, напевно, найвідомішому нашому випускнику Костю Місевичу. Людина-легенда, людина, на прикладі якої виховується сьогоднішнє покоління. І кожна дитина у школі знає, що Кость Місевич – це наш бандурист, наш патріот, наш борець, який понад усе любив Україну, заради неї жив і творив. І, напевно, так і мусить бути, тому що у Нью-Йорку школа бандурейського мистецтва носить ім'я Костя Місевича, а до недавнього часу у нас у Лезневі не знали про таку відому особистість, яка закінчила наш навчальний заклад. До речі, тепер у Лезневому буде і вулиця Костя Місевича, що цілком закономірно. Лезневському музею вдається поєднати те, що на перший погляд приречене на антагонізм. Зокрема, пам'ять про земляків, що боронили Україну по різні боки фронтів і перекат історії. Одні, як Кость Місевич та його побратим Іван Веретко, були членами Української Центральної Ради і діячами УНР. Інші героїчно визволяли Європу в складі радянських військ. Ще хтось звитяжно працював у мирний час заради процвітання рідної землі. Патріотизм, як показав час, поняття дуже багатогранне, і лише вкрай обмежені люди намагаються узурпувати звання патріота. Звичайно, не могли ми оминути своєю увагою героїчні та трагічні сторінки нашої історії. Тому що немає у Лезневі такої родини, якої б не торкнулося жагіття Другої світової війни. Окрема експозиція «Пам'ятаємо, перемагаємо» розповідає про наших земляків-лезнівчан, які віддали свою молодість, життя заради того, щоб сьогодні був мир. Поповнюється наш музей новими експонатами. Про подвиг наших хлопців, які сьогодні захищають мир і спокій в Україні на східних кордонах.
кордонах, розповідає також нова експозиція, вона постійно поповнюється. Учасники АТО є постійними гостями у нашому музеї, зустрічаються з учнями. І, звичайно, маємо окрему експозицію, яка розповідає про наших відомих випускників. Це ті люди, якими школа по праву гордиться, якими гордиться усе наше Лезнево. Зокрема, наприклад, це Артем Горний, який був першим генералом юстиції Радянського Союзу, який став військовим прокурором Радянського Союзу тоді. Це дуже багато звичайних простих людей, які за свою працю були удостоєні найвищих нагород, наприклад, орден Леніна за працю удостоєні, за військові свої подвиги удостоєні великих нагород також. До речі, Друга світова війна вписала свої чорні рядки і в історію Лезневого. Немало тутешніх родин отримали похоронки на своїх рідних. Немало радянських бійців полягло за визволення Проскурова та його околиць. Та й на самій території села окупантами було розгорнуто два табори. В роки Другої світової війни був влаштований окупаційною владою так званий трудовий табір. І багато проскурівчан сюди заганяли, в цей трудовий табір. Тобто, хто проштрафився, хто якийсь не догодив тої владі окупаційної. І тримали до 500 людей. Вони 11 годин на добу працювали на різних роботах. Потім деяких відпускали, ну а деякі гинули в цьому таборі. Крім того, в Лезнево є ще одна трагічна сторінка. На місці колишніх колгоспних конюшень в 1942 році був влаштований табір для євреїв, так зване Лезнівське гетто його ще називали. Сюди свозили євреїв, ну, а на жаль, звичайно, з них фактично ніхто не вижив. Їх потім вже розстріляли у невеличкому ярку біля самого цього табора. Загинуло, по підрахунках, до 9 тисяч євреїв, от саме 1942-44 рік. Шанують лезнівчани і пам'ять про Хмельницького міського голову Михайла Чекмана, який трагічно загинув у 2002 році. На посаді мера обласного центру він встиг немало зробити для цього мікрорайону. Експозиція, яка присвячена нашому міському голові Михайлу Чекману, має також і унікальний експонант. Справа в тому, що Михайло Чекман – це єдиний подолянин, який зображений на марці Франції. І ця марка подарована нашому музею, ми гордимося і завжди показуємо дітям, що ось у нашому невеличкому шкільному музеї маємо такі унікальні експонати. У місті Хмельницькому така марка є ще у просвіті. Лезневе, переконують місцеві жителі, найкрасивіше пізньої весни, коли розпускаються дерева та розквітають навколишні сади. Але вони його люблять за будь-якої пори. Залишаючи школу, кожен випускний клас вишиває на пам'ять рушник з іменами учнів. Тими рушниками вже, мабуть, можна вистелити довгий шлях, і не буде йому кінця.